Державною службою охорони розроблені новітні методи забезпечення безпеки особистого майна громадян, квартир, приватних будинків чи офісів, які дозволяють встановити засоби сигналізації без проведення кабельної продукції, таким чином не порушуючи, можливо, ті ремонти, які люди собі вже зробили, але мають бажання встановити сигналізацію і забезпечити таким чином надійні збереження свого майна. В нас безпосередньо, потім підійдемо, подивимося, є тривожна валіза, за допомогою якої наші працівники протягом однієї години встановлюють сигналізацію на будь-якому об'єкті чи квартирі, не порушуючи цілісність стін. Те ж саме обладнання використовується зараз досить широко в охороні майна і великих об'єктів. На великій відстані є такі сповіщувачі, які дозволяють встановлювати сигналізацію і до 1 кілометра відстань від приймача до сповіщувача. Таким чином можливо забезпечити і периметрову сигналізацію підприємства якогось чи складу, де знаходяться якісь цінності. Якщо повертатись до охорони квартири чи приватного будинку безпосередньо в нашій області, нашими працівниками на сьогоднішній день забезпечені, наші працівники на сьогоднішній день забезпечені такими тривожними валізами, і при зверненні громадян до нас в управління чи до нашого колл-центру, який знаходиться в місті Києві, протягом однієї години приїдуть наші спеціалісти і допоможуть безпосередньо вибрати той варіант сигналізації, який буде підходити найбільше для квартири. Чи вона знаходиться на першому поверсі, там є свої особливості. Звичайно ж, і останній поверх має свої особливості. Ну і приватний будинок, відповідно, має якісь свої, скажімо так, слабкі місця. І наші працівники по практиці вже знають про ці слабкі місця, можуть підказати власнику помешкання, де краще встановити сигналізацію, де краще обладнати сповіщувачем на розбиття вікна, де краще обладнати сповіщувачем на зняття скла чи на відкриття вікна, а де просто встановити датчик сповіщувач руху, який забезпечить охорону об'єму чи периметру приміщення.